Non mi potrei capire cosa Так, звук уже включила, так. Всім доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні в Черкаському регіональному відділенні Асоціації ВІЗ проводиться черговий практикум із застосування законодавства за підтримки проекту ПУЛС в рамках розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні, який реалізується Асоціацією міст за підтримки USAID. Хочу зауважити, що тематика сьогоднішнього практикуму досить актуальна, адже коронавірус вніс корективи у життя кожного із нас і в життя громад безпосередньо, адже основне навантаження впало саме на громади, зважаючи на те, що знизилась економічна активність, навантаження на бюджети збільшилося, бюджети недоотримали кошти. Тому тематикою сьогоднішнього практикуму буде темою сьогоднішнього практикуму буде інструменти економічного розвитку громад. І модератором сьогоднішнього заходу буде Ревенко Тетяна Миколаївна, експерт-консультант з місцевого економічного розвитку Асоціації міст. Отже, передаю їй слово. Тетяна Миколаївна, доброго ранку ще раз. Доброго ранку, Черкаське регіональне відділення, доброго ранку всі учасники сьогоднішньої нашої зустрічі. Звичайно, хотілося б зустріч проводити наяву, але час, от як сказала Віталія, коронавірус вніс корективи в наше життя, тому ми з вами сьогодні будемо спілкуватися за допомогою таких технічних засобів. Я не буду... Довгий вступ. Зразу почну із нашої теми, тому що я розумію, що може технічні наші можливості і час, власне. Так, демонстрація на що? Секунд, зараз ми налаштовуємося. На весь екран мені треба, щоб було. Так, друзі, ви бачите, так, презентацію? Видно всім, ні? Видно, Тетяна Миколаївна. Так, я бачу. Так, Лариса, бачите, видно, так? Тобто ми починаємо. Друзі мої, рада вітати всіх представників об'єднаних територіальних громад, не тільки об'єднаних Черкащини. Скажу вам вітання вам із столиці України, міста Києва. Сьогодні зранку був дощик, зараз сонечко, і це пророкує нам гарний день сьогодні. І, власне кажучи, всі умови для нашого.
історія, але ж як ж це зробити, друзі? Як зібрати все це докупи? На моє переконання, що якраз місцевий економічний розвиток має бути стратегічно спланованим процесом. Чому говорю про стратегію? Тому що от ми, коли ми будемо далі говорити про інструменти, ви просто переконаєтеся в тому, що інструментарій може бути чітко весь закладений у стратегії розвитку громади. Ну, зараз ми будемо говорити про її частину, про місцевий економічний розвиток. Хоча би я не наполягала на тому, щоб це була окрема стратегія, це може бути частиною чи одною із цілей взагалі стратегії розвитку місцевої громади. І от коли ми підійдемо до того, що ми маємо всі ці інструменти зібрати докупи, а власне і сама стратегія може бути найдієвішим інструментом, який включатиме під інструменти, вона має базуватися на 6 постулатах. Ми маємо чітко розуміти, економічний розвиток створюється бізнесом. Робочі місця забезпечують добробут громади і впливають на зростання сукупного суспільного продукту. Місцева влада і громадські організації створюють умови для розвитку бізнесу. Розвинена інфраструктура є головним елементом конкурентоспроможності громади. Якісні послуги, що надаються місцевою владою громаді і бізнесу, є головним елементом конкурентних переваг. І ефективне управління громадою забезпечується системним менеджментом, тобто планування, організація, мотивація, контроль за місцевими ресурсами і співпраці зацікавлених осіб та тристороннім партнерством. Друзі мої, якщо ми будемо говорити про систему інструментів планування мер, їх умовно можна розділити на 3 таких групи, підгрупи. Це підтримка існуючого та створення нового місцевого бізнесу, це залучення бізнесу та інвестицій, нового бізнесу та інвестицій на територію, і це розвиток інституцій місцевого розвитку. А тепер ми про кожний із цих груп трошки поговоримо докладніше. Що ми говоримо про підтримку існуючого і створення нового місцевого бізнесу? Що має, які інструменти, підінструменти має використовувати влада, тобто рада, громади для того, щоб використовувати цей інструмент. Що це має бути? Це можуть бути навчання, тренінги, консультації. Власне, ви їх і проводите. Бо влада не спілкується з бізнесом, не вивчає їх потреб, інтересів, проблемних питань і не реагує на це, проводячи навчання з питань, які, власне кажучи, виникають у них, тому що бізнес, власне, і наша країна, і кожна громада, власне, є учасником великих глобальних процесів. Тому все нове, що відбувається на світовому ринку, на ринку України, на ринку вашої області, має, власне кажучи, відчувати і кожна громада, і реагувати на те, ну, хоч би наданням інформації, тренінгів і консультацій. Ви можете забезпечити прозорий доступ до бізнес-орієнтованої інформації і супровід. Що це таке? Якщо ми з вами чітко знаємо, що для ваших виробників, для існуючого бізнесу потрібна інформація, яка би дала їм можливості просування експорту на зовнішні ринки, яка, можливо, щодо постачання товарів на ринки інших, власне кажучи, регіонів України, це є для них дуже корисною інформацією. Пільгові та цільові кредити. Звичайно, це начебто цільові кредити і, власне, має працювати на рівні держави, кредитно-грошова система, але ми з вами бачимо і розуміємо, яким чином вона працює. Тобто доступ суб'єктів підприємницької діяльності до ресурсів практично неможливий, особливо для малого і середнього підприємництва у зв'язку із величезними ставками, хоч ми з вами є свідками того, що ставка Національного банку облікова досить низька, ніколи такого не було на Україні, 6%, але все ж таки кредитні ресурси у комерційних банках для підприємництва сьогодні ще дорогі. Тому як інструмент може використовуватися такий напрямок, як, власне, надання таких кредитів, можливо, цільових через фонди підтримки підприємництва із місцевих бюджетів. Я розумію, сьогодні
Ми говоримо про місцеві бюджети, їх, так сказати, недоотримання коштів і таке інше, але як інструмент це може бути використано. Спрощені умови отримання дозволів. Друзі, це дуже, дуже важливе питання, і багато часу ми вже з вами говоримо і були свідками того, як, власне, відбувалася і децентралізація у сфері надання адміністративних послуг, тому що якраз отримання дозволів є адміністративною послугою для юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, в даному випадку отримання дозволів. Тому ми знаємо, що частину таких дозволів, повноваження з їх видачі були все-таки передані на місця, але все, більша частина ще залишається на рівні держави і на рівні регіонів. Тому якраз от спростити ці умови на рівні в тих повноваженнях, які є у вас сьогодні, і надіємося, що їх буде більше завтра, це є також вашим інструментом. Доступ до оренди майна. Друзі, ну ми з вами знаємо, що довгий час ми користувалися, самі складали порядки, як використовувати це майно, як надавати його в оренду суб'єктам підприємницької діяльності, там продавати і таке інше. Сьогодні ми маємо новий закон про оренду державного і комунального майна, який, власне, зобов'язує дуже прозоро і складати переліки перший і другий, і, власне, продавати і здавати в оренду своє майно через торговельні майданчики системи ProZorro. І от буквально вчора, здається мені, хоча прийняти було постанова Кабінету міністрів раніше, яка, власне, затвердила порядок надання в оренду такого майна і, власне, комунального також, яким зрозуміло, що постанова Кабінету міністрів України є носить для органів місцевого самоврядування рекомендаційний характер, але це є той документ, який ви, власне, можете використати у своїй роботі. Стимули. Що тут мається на увазі? Якщо, наприклад, ви визначили в своїй громаді, що у вас є пріоритетним напрямком економічної діяльності, туризм, ну я образно кажу, ви можете вживати заходи щодо стимулів тих суб'єктів, які будуть займатися цією, власне кажучи, цим напрямком. Що це може бути? Це може бути надання пільг і, власне, виважених ставок місцевих податків і зборів для цих суб'єктів господарювання. Це може бути ставки туристичного збору виважені і так далі. Кластери, друзі мої, от, ну, як, начебто, я би, якби була міським головою чи селищня, я би сказала, а хіба я можу створити кластери? Ні, звичайно, не можете. Але спонукати, провести організаційну роботу, провести розрахунки, то тут має мати основну роль, звичайно, орган влади, яким є, власне кажучи, на місці представники міської, сільської, селищної ради чи їх виконавчого комітету. Тому що ми з вами розуміємо, що кластер – це, власне, створення доданої вартості на території кожної із громад. Якщо ми будемо говорити про другий наш, так сказати, у системі наших інструментів, ми будемо говорити про другий напрямок – це залучення бізнесу та інвестицій на території. Що тут може бути, друзі? Це ви маєте чітко прописати алгоритм процедури відкриття нового бізнесу. Власне кажучи, не ви його придумуєте. Це все передбачено у законодавчих і нормативно-правових актах держави. Але для того, щоб бізнес, які представники бізнесу, які хочуть зайти на вашу територію, вони мають чітко розуміти, що вони, з чим вони мають до вас прийти, які документи подати, як швидко це має відбутися і так далі, тому подібне. Тобто ця інформація має бути доступною. Далі ви повинні чітко розробити просту і зрозумілу дорожню карту інвестора. Ми всі сьогодні боремося за інвестора. Я зараз не наполягаю, що це має бути іноземні інвестиції, це можуть бути інвестиції вітчизняні, будь-які інвестиції. Але для того, щоб інвестор прийшов саме на вашу територію, він має чітко розуміти, до кого він звернеться, що він отримає, як він приведе сюди інвестиції, як вони будуть захищені, як отримуються всі документи дозвільного характеру, як він буде укладати договори, які його відносини з владою і так далі.
Далі ви можете використовувати інструмент створення інвестиційних продуктів. Друзі, це все. Це інвестиційні ділянки, вірніше, ділянки для заведення бізнесу і Greenfield, і Brownfield. Дуже важливо дизайн території, підготовка промислових майданчиків для того, щоб зайшов туди інвестор, розробка інвестиційних паспортів. Ви багато хто вже має такий інструмент, як інвестиційний паспорт. Але хочу сказати, що не завжди, взявши його до рук чи зайшовши на сайт вашої громади, ми можемо почерпнути звідти те, що би хотів мати інвестор. Тому робота тут, власне кажучи, за вами. Ви маєте в цьому інвестиційному паспорті чітко, правдиво і актуально викласти інформацію, яка цікавить інвестор. А його, повірте, цікавить все. І що у вас є, і яка там інфраструктура, і яка у вас якість освіти, і яка у вас якість медицини, і чи підведені там всі, так сказати, мережі, і що він отримає, якщо він заведе туди бізнес, яка у вас там є, яке населення, яка структура цього населення, ну і так далі, тому подібне. І, звичайно, я би вам всім рекомендувала отам от визначати свої переваги конкурентні. Тобто, чому саме до вас має прийти інвестор? Які у вас конкурентні переваги для інвестора? Ви маєте їх там також виписати. І ще таким, знаєте, от дуже гарним інструментом є для залучення інвестицій, для розвитку підприємництва, є створення індустріальних парків. Друзі мої, звичайно, бізнесу сьогодні новому інвестору дуже зручно було б заходити не просто на територію, а вже на територію, на якій є інфраструктура, на якій є, можливо, навіть приміщення і так далі, тому подібне. Звичайно, сьогодні ще законодавчо є проблеми із землею, з відведенням земельних ділянок, є проблеми із інженерними спорудами, підключенням до мереж, електромереж, водопостачання і так далі. Але, власне кажучи, цей інструмент використовується громадами. На Черкащині, наскільки я знаю, у нас у реєстрі індустріальних парків, які, власне, діють на Україні, є у нас парк Золотоноша. Якщо Золотоноша є присутня, вони, мабуть, підтвердять цю інформацію. Промоція території. Друзі мої, ми не вміємо себе хвалити, чомусь нас не навчили, тому, власне кажучи, для того, щоб знали про нашу громаду, знали про нашу територію, треба проводити заходи, які будуть популяризувати вашу громаду на рівні області, на рівні України та і, власне кажучи, на світовому рівні. Визначення конкурентних переваг і критеріїв для інвестора. Я про це тільки що вам говорила. Визначені пріоритети розвитку території. Та й ще багато чого можна говорити, тому що всіх інструментів, підінструментів не можна, так, власне кажучи, на них зупинятися. Я вам тільки назвала основні. Якщо ми говоримо про третій напрямок у системі інструментів місцевого економічного розвитку, це, власне, заснування та підтримка діяльності агенцій місцевого та регіонального розвитку, бізнес-інкубаторів, бізнес-центрів, громадських організацій, тобто всіх тих об'єктів інфраструктури підтримки бізнесу та інвестора, які будуть виконувати роботу для створення умов, для налаштування співпраці, ну, в кінці кінців, можуть навіть бути місточком між самим інвестором і бізнесменом і, власне, органом місцевого самоврядування. Ось така система, власне, інструментів місцевого економічного розвитку. Друзі, якщо я не назвала якогось інструменту, він апріорі входить в один із цих напрямків. Тому я назвала основні. Ви, думаю, що можливо поділитися такою інформацією, скажете, які ж використовуєте ви. Друзі мої, на моє переконання, от чомусь, я вже перед цим говорила, що головним інструментом місцевого економічного розвитку, я вважаю, все-таки стратегічний план розвитку громади. Він може називатися по-різному. Це може бути стратегія розвитку громади і один із напрямків, один із стратегічних цілей буде розвиток економіки, як ви його назвете, це вже в залежності від того, як бачить це громада,
які ресурси у вас є, які конкурентні переваги у вас є, які пріоритетні напрямки ви визначите. Але якщо ми вже сьогодні говоримо про розробку стратегій розвитку ваших громад, то ми маємо чітко знати, що ми сьогодні плануємо сталий розвиток. Тому що економічний розвиток маємо врахувати суспільний і екологічно збалансований. І от якщо ви зараз бачите на екрані отакі три кола, які, власне кажучи, перетинаються між собою, то ота тільки серединка, де вони перетинаються, якраз і забезпечує сталий розвиток громади. Чому я так говорю? Говорю так тому, що не буває однозначно, якщо ми заводимо підприємство, ну, можливо, десь із шкідливими якимись викидами і так далі, то це обов'язково матиме вплив на екологію, і ми маємо це враховувати. Ми маємо враховувати суспільні відносини, тобто відношення до цієї стратегії, до цього проєкту, до будь-чого, тому що сталий розвиток, власне, мають переслідуватися на всіх рівнях. Тому тут найголовніше – урівноважити всі ці складові. Друзі мої, а як ви думаєте, от можна ж кожен інструмент використовувати окремо? Скоріше всього, ви скажете, що можна. Але якщо ми витягнемо із великої, так сказати, скриньки наших інструментів, ми витягнемо щось одне і будемо проводити це не системно, а десь підкрутимо, десь там щось зробимо, а далі незрозуміло, що буде. Тому результат, власне кажучи, має бути на перспективу. Тому я би його, знову-таки повторюю, рекомендую вам мати такий комплексний інструмент, як стратегія, як стратегічний план. Навіщо він нам потрібен, друзі? Я знаю, що багато громад уже мають розроблені стратегії розвитку. Знаю також, що не всі використовують це як інструмент в своїй діяльності, в своєму плануванні, в реалізації, у використанні бюджету, у залученні інвестицій, у залученні коштів на реалізацію проєктів. Не всі, але переважна частина вже зрозуміла, що це має бути саме так. Навіщо ми це робимо? Навіщо ми розробляємо стратегічний план? Аби мати узгоджену програму розвитку, а це дуже важливо, сприяти згуртованості громади і зміцненню груп місцевих лідерів, бо ми з вами, якщо ми говоримо і про місцевий економічний розвиток, ми з вами запам'ятали, вже пам'ятаєте, що це спільна діяльність влади, бізнесу і громади. І от для того, щоб якимось чином мати інструмент залучення до роботи, до планування, до виконання, до реалізації, до участі, власне, у всіх справах громади, самих представників громадянського суспільства і бізнесових структур, ми якраз маємо сприяти згуртованості, вірніше, розробка, початок розробки, реалізація, сама розробка, прийняття, реалізації таких стратегічних планів, вона буде сприяти згуртованості громад і зміцненню груп місцевих лідерів. Вона забезпечить добросовісну конкуренцію за місцеві ресурси, тому що чітко визначені пріоритети, чітко визначені конкурентні переваги на основі ваших, так сказати, ресурсів всіх. Я трошечки вам просто нагадаю, що таке конкурентні переваги і які вони можуть бути. Ви будете мати, громада буде та, яка має розроблену стратегію як інструмент, розуміє її і виконує, вона має дуже високу ймовірність залучення зовнішніх ресурсів і може конкурувати над своїми проектами у конкурсах, які проводяться і донорами, і, власне кажучи, і на рівні різних державних фондів і таке інше. Ви обов'язково будете мати перевагу при залученні інвестицій, тому що інвестору, я вам перед цим ми говорили, що він має бачити чітку, зрозумілу дорожню карту, так? А от якраз інструменти, про які ми говорили, ми з вами можемо побачити у стратегії як завдання, як проекти, як напрямки, які мають реалізуватися. І от якщо інвестор побачить у вашій стратегії, що у вас є пріоритетним напрямком розвитку
Знову ж таки, не хочу говорити туризм. Ну, наприклад, сільськогосподарська переробка сільськогосподарської продукції. І це на перспективу довгострокову. І під це є ресурси. Мається на увазі земля, є люди, є можливості. Чому? То і інвестор теж розуміє, що це на довгу перспективу. І це вже є запорукою того, що завтра так швидко нічого не зміниться. І він має якісь гарантії для того, щоб заводити туди свої інвестиції. Така робота теж потрібна для того, щоб підкреслити позитивний імідж громади, визначити пріоритети і громади в цілому, і почути представників всіх населених пунктів, які увійшли до складу об'єднаної територіальної громади, бо почасто це населені пункти різних статусів, і міста, і села, і селища. Налагодити дієву комунікацію, партнерські стосунки у трикутнику бізнес-влада-громада. Друзі мої, мені здається, що найскладніше у нашому житті, і яке не всі хочуть, так сказати, здійснювати, це якраз комунікація. Комунікація всіх з усіма. Чомусь у нас всі всім чомусь не вірять, ну і так далі. Тому дуже величезна робота і дуже велика, так сказати, вага покладається саме на орган місцевого самоврядування, як центральний у цьому трикутнику бізнес-влада громади. Тому якраз згуртувати всіх і, власне, створити партнерські стосунки у цьому трикутнику якраз лежить і на органі місцевого самоврядування. Ну, от, створити атмосферу довіри, забезпечити високий рівень достовірності того, що ми, власне кажучи, збираємося спланувати на довгострокову перспективу, тому що ми з вами розуміємо, що стратегія – це, власне, документ, який не короткостроковий, не середньостроковий, а на довгу перспективу, більше 7 років. Більше 7 років. Хто визначає собі, як, власне кажучи, як визначає, як бачить, так, власне, і так і розробляє свою стратегію. Чому я трохи зупинюся на цьому, не буду, тому що дуже величезний обсяг інформації, яка стосується створення стратегії, це може бути окремим, власне кажучи, окремим нашим семінаром, окремим нашим практикум, якщо кого це цікавить. Я вам скажу тільки, що щоб, якщо ви підходите до того, що ви зібралися стратегічно планувати розвиток своєї громади, ви маєте мати гарний інструмент, план має бути добрим, і він має бути прийнятним і підходящим для територіальної громади. Тобто не просто зірки з неба, бо ми всі хочемо дуже швидко і дуже гарно жити, але він має бути реальним. Він обов'язково має поліпшувати показники ефективності місцевої економіки і поліпшувати показники якості життя мешканців. Пам'ятаєте, я наголошувала на тому, що це діяльність, от якщо ми говоримо про місцевий економічний розвиток, це діяльність, це процес, направлений на покращення якості життя мешканців громади. Ось так, під такими принципами має проводитися планування. Друзі мої, це сьогодні, мабуть, складно, отак от десь багато років рухаючись по старій системі планування, ми плануємо від того, що ми маємо сьогодні, а до того трошки додамо краще і буде вже нам щастя завтра, то якраз стратегічне планування проводиться до того, що ми хочемо мати, розумієте? Не від того, що ми маємо, а від того, що ми хочемо, і тоді ми свої зусилля всі акумулюємо для того, щоб досягти, власне кажучи, того бачення громади, яке ми з вами запланували. От якраз умовою успішного місцевого економічного розвитку є усвідомлення того, хто ми є. Тобто ми маємо чітко розуміти, хто ми, де ми сьогодні, як у нас, який у нас рівень життя, які у нас є ресурси, яка у нас інфраструктура, яка у нас якість послуг, яка надається, як у нас працювати бізнесу на нашій території і так далі. От ми маємо це усвідомити чітко, хто ми, порівняти себе, можливо, з іншими громадами, бо у них може бути краще чи гірше. А далі ми маємо чітко розуміти, куди ми прагнемо рухатися. Тобто ми маємо усвідомити це в процесі стратегічного планування, що ж ми, в якій же громаді ми хочемо жити, як ми хочемо, щоб розвивалася економіка, які мають бути створені умови. І третє питання – як туди дістатися?
бо, в принципі, дуже просто, можливо, так десь, ну, феєрично намалювати собі бачення майбутнього громади, але ми маємо чітко розуміти, що воно має бути реальним для досягнення, і ми маємо потім визначати інструменти, яким чином ми маємо дістатися до того нашого кращого майбутнього громади. Друзі, перед вами стоїть питання, розробляти чи не розробляти стратегію. Я вам перед цим показала, власне кажучи, аргументи на користь розробки стратегії. Так? Але визначатися вам, якщо ви визначитесь, що такий інструмент розвитку громади, в тому числі і економічного, вам потрібен, вам в допомогу є нормативно-правова база. Хочу сказати, що чітко щодо розробки стратегії і обов'язок об'єднаних громад і, власне, необ'єднаних громад, щодо обов'язковості розробки такого документу, у нас, власне, ніде не записано. Але це не означає, що ми не можемо цього робити. Я вам в нормативній базі написала, показую зараз перелік тих законодавчих нормативно-правових документів і, в принципі, стратегії, державна стратегія регіонального розвитку, яка вже прийнята до 27-го року. Власне, ви ж живете не відокремлено від держави, від регіону, тому вам буде цікаво ці стратегічні документи, які, власне, прийняті вже на період до 2027 року. Тому вони можуть бути вам таким, знаєте, от допоміжним документом, допоміжним інструментом при розробці ваших стратегій. Це не обов'язково, що ви маєте звідти взяти всі пріоритети, які, власне, там виписані. Але, звичайно, ті, які ви виберете, вони будуть кореспондуватися із цими документами. Чому, друзі, я звернула увагу на документи загальнодержавного і регіонального рівня, тому що громада, власне, знаходиться в соціумі, правда? І от я вам отака от пірамідка взаємодії, ми від неї нікуди не дінемося, та і не хочемо нікуди діватися. Бачите, всі з усіма пов'язані, а посередині стоїть людина. Людина, мешканець громади, житель країни, ради якої все це, власне кажучи, і проводиться. Друзі мої, і от якщо ви командою вашої міської, сільської, селищної ради усвідомлюєте, що там, де ви сьогодні знаходитеся, сьогодні і зараз, не влаштовує ні вас, ні ваших жителів, що це не відповідає вашим ні потребам, ні бажанням, ні вашим очікуванням. І якщо ви маєте уявлення, як ви хочете жити в майбутньому, і якщо ви маєте бажання спільно знайти шлях, як дістатися в громаду вашого майбутнього, і що ви можете стати, ви усвідомлюєте, що ви можете стати командою, яка бажає змінити ситуацію, то, звичайно, ми починаємо розробляти стратегію. Ось так ви маєте, власне кажучи, для себе визначитися, що ви робите. Чи потрібно і навіщо залучати громадян? Друзі, обов'язково, тому що я повторюю вже вкотре і не втомлююсь повторювати, і буду повторювати завжди, що тільки спільна праця, тільки спільна взаємодія на основі партнерства бізнесу, громади і влади може дати хороші результати. Тому дуже важливо залучати громадян. Ви, можливо, зараз скажете, що не дуже є бажання у когось, власне кажучи, приймати участь у розробці таких документів і так далі. Вірю. Але в тому і є, власне кажучи, повноваження, діяльність і роль органу місцевого самоврядування в своїй громаді для того, щоб, власне, знайти такі підходи до громадян, які, власне кажучи, та їх активних чимало, і до бізнесу, для того, щоб вони стали учасниками цього процесу. Це вони почнуть вас краще розуміти. Ви краще зрозумієте їх, ви почуєте їх точку зору. І, власне кажучи, якщо представники громади і бізнесу є учасниками розробки будь-якого документу, а стратегії в першу чергу, вони будуть її вважати своєю. І тому буде менше проблем із її реалізацією. Друзі мої, я не буду, знову ж таки, не тема сьогоднішнього з приводу розробки стратегії, етапів, що треба робити, як треба робити і так далі. Це дуже величезна тема. Я єдине тільки хочу нагадати,
Ми говорили з вами про інструменти і залучення інвестицій, де, власне, на основі конкурентних переваг ви хочете інвестору доказати, показати свою громаду, що вона у вас найкраща. Вони вас запитають, чому до вас? Поруч же ж така ж сама і дорога підведена, поруч такі ж саме і відстань до обласного центру, і до столиці, і до залізниці, і до чому саме до вас. Тому, друзі мої, от я, щоб для вашого розуміння, хочу сказати, що конкурентні переваги, власне кажучи, поділяються на природні, загальні, унікальні. Ну, природні – це ті, які вас Бог поцілував в макушку, що називається, і ваша громада розташована в дуже гарній зоні рекреаційній, вас протікає Дніпро, там, ну і так далі, і тому подібне. Тобто все те, що, власне кажучи, не залежить від вас. Але тут інша є складова. Як же ж ви використовуєте ці ваші фактори, надані природою, цінні, так? Як ви можете ними ефективно управляти? І от, власне кажучи, від ефективності цього управління, от вага цих природних ресурсів може бути різною. Загальні переваги – це соціально-економічні фактори, пов'язані з фізичними, фінансовими і частково людським капіталом. Такі фактори існують і в інших громадах, і мають такі ж аналогічні природні фактори. Але ви можете сказати, ви можете тут показати, що в однакових природних умовах з одинаковою структурою вашої економіки ви використали своїм, так сказати, фінансом, своїми фізичними можливостями оці загальні переваги, і ви є над тими громадами, які, власне кажучи, дуже схожі на вас за природними своїми особливостями. І, знаєте, сьогодні дуже багато уваги приділяється і правильно, я вважаю, і коли ми говоримо навіть і про власне, реалізацію проєктів і про донорів, яким ми подаємо свої заявки, да, на те, щоб отримати, власне, кошти на реалізацію своїх проєктів. Величезне значення придається тому, наскільки громада, наскільки суспільство громадянське, представників цієї громади можуть, власне, управляти, готувати, готові до змін, і так далі. Тобто це той креатив, який має громада, і, власне кажучи, інтелект людського капіталу, інноваційний капітал і так далі. Тобто це люди, які, власне кажучи, хочуть, можуть, навчаються і дуже бажають проводити зміни. Тому, друзі мої, якщо ви будете використовувати будь-який інструмент, про який ми з вами, про який я з вами, знаєте, так мені якось так некомфортно просто дивитися в екран. Я так звикла бачити реакцію людей, а зараз я її не бачу. Тому якщо я часом звертаюся до вас, так наче я вас бачу, я вас просто відчуваю, друзі мої. Тому таким чином і, власне кажучи, я говорю. Тому я вам просто рекомендую дуже, коли ви говорите про конкурентні переваги вашої громади, так, природні – добре, загальні – добре, звертайте дуже величезну увагу на вашу унікальність, на ваших людей, на вашу інноваційність, на ваше бажання і на ваші можливості. Друзі мої, а що ж, де ж у нас, ми ж хочемо, з вами чітко розуміємо, що якщо ми говоримо про місцевий розвиток, то він же також потребує якихось вкладень, правда? Тому що хоч і я багато разів повторюю вже сьогодні, що економіку у нас робить бізнес, правда? Але тим не менше, ми трошки пізніше поговоримо про підтримку малого і середнього підприємництва як інструмент, да, діючий і таке інше. Але ось у нас є дуже багато джерел фінансування проєктів місцевого розвитку. І ми з вами, от вони перед вами на екрані, ви їх всі знаєте, бачите, я на них не буду зупинятися. Звичайно, от якщо говорити про субвенції, це державні кошти, ми не особливо на них, правда, розраховуємо, да? Не дасть він нам такого поштовху величезного. Але, власне кажучи, для створення умов, для того, щоб розвивалася економіка, для того, щоб покращувалася інфраструктура і послуги, проводилися заходи енергоефективності, це абсолютно реальні джерела. Але, знову ж таки, ви маєте бути готові до того, щоб, подаючи туди свої заявки, ви маєте бути готовими конкурувати за такі ресурси.
Друзі, ви вже бачили цей слайд. Я його повторюю чому? Бо мені дуже знову і повторюю це усно. Економічний розвиток створюється бізнесом. Тому я би хотіла зараз поговорити про інструменти підтримки розвитку малого і середнього підприємництва. Чому малого і середнього? Ну, що найперше скажу, що, власне кажучи, малий особливо і мікробізнес якраз і потребують, можливо, нашої з вами підтримки. А з іншого боку, я проаналізувала, власне, не тільки показники кількості суб'єктів підприємницької діяльності по Україні, і подивилася по Черкаській області. В Черкаській області всього 8 великих підприємств. Всі інші, десь близько 50 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності – це малі і середні підприємства. Тобто це ті представники бізнесу, які працюють на ваших територіях і з якими нам з вами, вам і я долучаюся до вас. Треба налаштовувати свої відносини, треба створювати умови і треба, власне кажучи, допомагати десь, консультувати і таке інше. І якщо ми говоримо про інструменти, які, власне кажучи, є у нас з вами в руках, як в представників органів місцевого самоврядування, то ми з вами ось такі, ви на слайді бачите, це є інструменти прямої підтримки, програми, заходи, проекти, підтримка існуючих підприємств і сприяння їх розширенню, це підготовка земельних ділянок для інвестицій для нового бізнесу, це, реалізація проєкту «Індустріальний парк». Це доступний і прозорий алгоритм започаткування бізнесу, будівництва, введення в експлуатації, спрощені умови отримання дозволів. Друзі, а не нагадує вам це нічого? Чи нагадує? У нас такий майже схожий слайд і був, правда? А інакше і не можна було, якщо ми поєднаємо ці два вирази, що економічний розвиток створює бізнес – і ми говорили про інструменти економічного розвитку, то, власне кажучи, багато інструментів перекликається і у підтримці малого і середнього підприємництва. І це система фінансової підтримки, пільгові та цільові кредити, відшкодування банківських відсотків, мікрокредитування. Це система місцевих стимулів, пільги щодо ставок місцевих податків і зборів. Це доступ до оренди комунального майна. Ну, сьогодні він прозорий, але ваше завдання, власне кажучи, сприяти тому, щоб ці ваші переліки, які, власне кажучи, ви будете складати, щоб ваш бізнес мав доступ до цієї інформації. Це прозорий доступ до бізнес-орієнтованої інформації, це навчання, консультування, інформування, результативна діяльність бізнес-центру, бізнес-інкубатора, інституції місцевого розвитку, фонду підтримки підприємництва. Друзі мої, я знаю точно, що у нас є муніципалітети, ну, можна так називати, органи місцевого самоврядування, ну, десь якось колись так називають. Да? Я точно знаю, що є такі, які, власне кажучи, використовують весь набір інструментів, які на підтримку малого-середнього підприємництва. Правда є. Вони і застосовують фінансову підтримку, з чим сьогодні дуже складно. Вони використовують систему місцевих стимулів щодо ставок місцевих податків і зборів, і навчають, і консультують, і беруть участь у створенні, чи самі створюють комунальні установи і комунальні підприємства, як то інституції місцевого розвитку, є учасниками чи засновниками фонду підтримки підприємництва і таке інше. І перші, і, власне кажучи, і спрощення процедури, і всі-всі-всі інструменти. Друзі мої, а може, чи потрібно кожній громаді використовувати всі інструменти підтримки малого і середнього підприємництва? Думаю, що скоріше ні, тому що, власне, інструмент потрібен такий, використання якого дало би позитивний результат у підтримці малого середнього підприємництва. Тобто на кожний даний момент. От ми з вами вже всі багато часу говорили про підтримку підприємництва в період карантину, який, власне кажучи, в якійсь частині продовжується і сьогодні. Тому от якраз система місцевих стимулів, правда, щодо місцевих податків і зборів, органам місцевого самоврядування було надано право використати
цей інструмент у вигляді зниження ставок єдиного податку для першої і другої категорії платників. Було рекомендовано не справляти плату за надання в оренду комунального майна. Ну і, власне кажучи, на розсуд самих органів місцевого самоврядування могли використовуватися і інші інструменти, тому що на цей період вони, власне кажучи, були найефективнішими і найпотрібнішими для суб'єктів підприємницької діяльності. Якщо ми будемо говорити про інструменти непрямої, тобто опосередкованої підтримки малого середнього підприємництва, це маркетинг території, це розбудова системи комунікації, це формування міжособистісної довіри та налагодження співпраці, розвиток дорожньої інфраструктури, покращення, друзі мої, взагалі, от все те, що відбувається в громаді на покращення інфраструктури, надання послуг, навчання і таке інше, все це навчання, я маю на увазі, з інших питань, які практично відносяться до життєдіяльності інших сфер самої громади. Все це має опосередковану дію і впливає на розвиток малого і середнього підприємництва. Я не, по-моєму, абсолютно недоречно і не потрібно говорити про те, що це має бути. Якщо ми говоримо про розбудову системи комунікації чи формування довіри і налагодження співпраці, тут є, можуть бути інструменти, верніше, підінструменти, чи захід який, чи дія, яка, власне кажучи, дозволить це реалізувати. Це може бути і створення консультативно-дорадчих органів при міській, сільській, селищній раді, при виконавчому комітету і таке інше. Це може бути координаційна рада з питань розвитку підприємництва, до складу яких може входити і представники бізнесу, і представники органу місцевого самоврядування. Це будь-який інший, рада інвесторів, це будь-який інший орган, який, власне, допоможе вам зрозуміти представників бізнесу і приймати рішення на користь розвитку, економічного розвитку громади. Друзі мої, дуже складно, звичайно, приймати рішення органам місцевого самоврядування, які мають відношення, які мають вплив на підприємницьке середовище, тому що ми з вами чітко знаємо, що підприємці, представники бізнесу, звичайно, вони, власне, їх дуже влаштовують низькі податки, правда, там ще інше, їх не дуже влаштовують там інші якісь, власне, диктування правил і таке інше. А орган місцевого самоврядування дуже хотів би це, так сказати, для того, щоб мати вплив, дуже зарегулювати це. Але насправді завдання органу місцевого при прийнятті рішень враховувати баланс інтересів держави, тобто органу місцевого самоврядування в даному випадку, ну як в вигляді надходжень до бюджету, це інтересів підприємництва і інтересів громадян, власне, тому що тільки на них відображається все те, що відбувається і у бізнесі, і у владі. Тому що якщо ми маємо великі ціни, якщо ми маємо велику ціну за послуги, чи її не маємо, власне кажучи, це має вплив і на пересічного громадянина, який начебто не має сьогодні відношення ні до влади, ні до бізнесу. Але на ньому безпосередньо відображаються всі ті рішення, які приймаються. Щодо інструментів, друзі мої, я перед цим говорила, що ви можете використовувати ті інструменти, які вам потрібні на даний момент, або із системи підінструментів, які є один з них, кілька пов'язаних, не пов'язаних, це ваше право. Я вам для прикладу, ну ви, мабуть, знаєте, чи хтось, можливо, цікавиться цією темою, на сайті Асоціації міст України є розділ «Галузевий діалог», є розділ «Бібліотека», де, власне, видання, які стосуються роботи органів місцевого самоврядування, розміщується інформація, видання і таке інше. Там є таке цікаве видання, яке називається «Моделі місцевого економічного розвитку. Успішні практики». Друзі мої, я не зараз принципово не говорила з вами про моделі, тому що якщо вже говорити про рівні цих інструментів, то тоді їх треба розділити на стратегію, моделі, ну і дрібненькі інструменти.
Але я їх сьогодні говорю про них, власне кажучи, як про єдиний інструментарій будь-якого рівня. Бо якщо ми з вами маємо скриньку із набором інструментів, то неважливо, який він маленький чи великий на даний момент, але він нам просто зараз потрібен. Якщо, ну, з прикладу з життя, якщо нам треба прикрутити десь там шуруп до ніжки і стільця, то нам не потрібна великий інструмент у вигляді там електропилки чи ще чогось, хоча вона у нас там з вами десь є. Нам просто потрібна відвертка, правда? Або шуруповертка і таке інше. Тому я для прикладу вам показую інструменти, які, власне кажучи, вибрала і при розробці, власне, при виборі моделі місцевого економічного розвитку, і, власне, стратегії вони перекликаються із завданнями, які закладені у стратегії. Ось так вони виглядають. Це Узинська міська об'єднана територіальна громада, яка, власне кажучи, працює у Київській області. Ви їх можете використати. Далі ще вам показую інструменти Піщанської сільської об'єднаної територіальної громади. Це, власне, сільська невеличка громада, яка 2015 року, ось уже 5 років, власне, буде, як вони розпочали свою діяльність. Ось вони такі собі інструменти вибрали. Бачите, деякі схожі з них, деякі трошки нові. Знову ж таки, в залежності від того, які потрібні, в залежності від вибору пріоритетів, напрямку і таке інше. Друзі мої, я хотіла би от такий інструмент. Ми з вами трошечки проговорили про стратегію. Зараз хочу проговорити про програми підтримки малого і середнього підприємництва. Чому саме про програму? Ну, по-перше, ми бачили її, ну, можливо, про стратегію. Хоча я знаю, що деякі громади, які працювали в пілоті із Forbes, здається, розробляли стратегію місцевого розвитку. Вірніше, стратегію малого і середнього підприємництва. Але я, ну, добре, що розробили, але я чітко знаю, що вона є складовою стратегії розвитку громади. Інакше просто бути не може. Єдине, що може бути або трошки конкретизованою, або трошки ширшою, або ще. Але, в принципі, і завдання, і інструменти, і заходи будуть у ній перекликатися. Тому, оскільки ми маємо програму підтримки малого і середнього підприємництва, міста, громади, ну, про громаду будемо говорити, бо місто ж також, да, громада у нас, у нашому випадку. Тому якраз програма є прямим інструментом підтримки малого і середнього підприємництва. І якщо б ми з вами зараз повернулися до того слайду, на якому я вам показала інструменти прямої і непрямої підтримки, то при розробці програми у заходах з реалізації цієї програми, ви би їх точно всі побачили. Так? Ну, не всі, а в залежності від того, як громада це вибере. Що ми маємо із законодавчою базою, друзі? От абсолютно всі, так сказати, на законодавчому рівні визначено, як має розроблятися програма підтримки, що там має бути закладено. Є у нас закон України про розвиток та державну підтримку малого і середнього підприємництва в Україні, про засади державної регіональної політики, про державне прогнозування і навіть є методичні рекомендації щодо формування таких регіональних і місцевих програм розвитку малого і середнього підприємництва. Трошки скажу про них. Місцеві програми розробляються на 2 роки, затверджуються відповідною радою, мають 4 етапи формування, тобто для того, щоб сформувати, що ми хочемо зробити, що ми хочемо покращити, ми маємо чітко проаналізувати, що ж ми маємо сьогодні. Це стосується всіх планувальних документів. Комплексний аналіз стану розвитку підтримки МСП, визначення пріоритетних напрямків, формування програмних завдань і заходів з їх реалізації і, звичайно, моніторинг реалізації. Друзі мої, і от тут, де ми з вами зрозуміли комплексний аналіз, ми з вами проаналізуємо, хто ми, де ми, скільки нас і так далі. Далі ми визначимо в залежності від наших, конкурентних переваг і потреб, ми визначимо напрямки підтримки малого і середнього, і отут, де ми будемо формулювати програмні завдання і заходи, отут точно будуть інструменти підтримки місцевого економічного розвитку. Бо ну що ж таке інструмент? Це дія, захід, да? От, і таке інше. Тому ось така має бути структура.
Друзі, я, можливо, не буду вам його зачитувати. Це те ж саме, що ті напрямки, про які ми тільки що говорили, тільки трошечки конкретизовані. Єдине, що заходи програми, ось вони мають включати обов'язково ось такі підрозділи. І впорядкування нормативного регулювання підприємницької діяльності. Друзі мої, на місцевому рівні також ви регулюєте підприємницьку діяльність. Що я маю на увазі? Це прийняття вами рішень щодо місцевих податків і зборів, це прийняття вами регуляторних актів, що, до речі, є і рішення про встановлення ставок місцевих податків і зборів є теж регуляторним актом, тому який потребує прийняття за особливою процедурою, яка передбачена Законом України про засади державної регуляторної політики. Це і фінансово-кредитна, інвестиційна підтримка, ми з вами говорили, що це може бути і відшкодування банківських відсотків, і мікрокредитування, і надання допомоги в реалізації проєктів у пріоритетних сферах діяльності, це і залучення до проведення заходів інвестиційних і так далі. Ресурсне інформаційне забезпечення. Сюди входить надання інформації, до речі, от на сайтах у вас має бути інформація, такий розділ для підприємців, для інвесторів, хоча не всі органи місцевого самоврядування, власне кажучи, розміщують і свою таку інформацію на своїх сайтах. Дуже складно, що знайти, зразу. Формування інфраструктури підтримки підприємництва. Друзі, тут якраз теж якраз стосується малого, особливо малого. Ну, середнього у нас не так і багато, а особливо малого підприємства. Цільові проєкти під програми, так само говорили з вами про ці інструменти, і очікувані показники ефективності реалізації, і моніторинг програми, і контроль. Ну, це, власне кажучи, такі розділи стосуються кожного програмного чи стратегічного документу. Тому що якщо ми не знаємо мети і не знаємо, так сказати, очікуваних результатів, і як ми їх будемо виконувати, і проводити, не будемо проводити контроль за реалізацією цих заходів, то, власне кажучи, і не потрібно тоді приймати таку програму. Програма для програми нам не потрібна. Щодо фінансування, друзі мої, я знаю точно, що є у нас такі програми у органів місцевого самоврядування та, в принципі, на регіональному рівні, які, власне кажучи, включають заходи, які передбачають фінансування або самих виконавців цих заходів, або, власне кажучи, ну, не передбачають зовсім фінансування із місцевих бюджетів. Я розумію, що є такі заходи, які, ну, наприклад, проведення семінарів, правда? Їх можуть проводити представники органу місцевого самоврядування, профільного відділу чи управління і таке інше. Але, як правило, як зазвичай цього мало. Тому фінансисти у нас, звичайно, блюдуть бюджет і, власне кажучи, використання його має бути ефективним, але я вважаю, оскільки основним наповнювачем бюджету є все-таки бізнес, то, власне, виділяти кошти із бюджету місцевого також потрібно на реалізацію програм підтримки малого середнього підприємництва. Ну, от фінансуються ці програми так передбачають фінансування за рахунок місцевих бюджетів. Бачите, я вам написала статтю Бюджетного кодексу України. Кошти фондів підтримки підприємництва та інших фондів, якщо вони, але з ними треба працювати. Кредити, знову ж таки, добровільні внески, міжнародна технічна допомога. І от я перед цим сказала, що не дуже охоче виділяються кошти на підтримку підприємництва із місцевих бюджетів. Передбачено якоїсь норми, яка обов'язкова є, власне кажучи, для фінансування цих програм немає. Але є рекомендації Державної регуляторної служби України, яка, власне кажучи, опікується також і цим напрямком, що 0,5% від річних доходів відповідних бюджетів направляти на підтримку МСП. Скажу чесно, не бачила ні разу, щоб така сума направлялася на фінансування заходів місцевої програми. Але в межах, так сказати, в межах бюджетів фінансуються такі програми також. Друзі мої, я знову два слова тільки скажу про регуляторну діяльність. Там, де ми з вами говоримо створення умов для розвитку бізнесу, для залучення інвестицій, маємо чітко розуміти, що ми теж створюємо на рівні
органу місцевого самоврядування на рівні своєї території, на рівні органу місцевого самоврядування, ми теж маємо вплив на створення підприємницького інвестиційного середовища. Звичайно, можна було б сьогодні говорити дуже багато про те, що у нас не захищені, що у нас інвестиції не йдуть, бо не захищена приватна власність, бо у нас суди, бо у нас ще щось, що у нас податкове законодавство нестабільне і так далі. Про все це ми можемо говорити, але не будемо. Ми будемо говорити тільки про ті повноваження, виконання яких, власне, відноситься до рівня органу місцевого самоврядування. Тобто прийняття тих рішень, які мають вплив на розвиток підприємництва у вашій громаді. Це прийняття регуляторна діяльність органу місцевого самоврядування. Я знаю, що багато з вас не люблять регуляторку страшенно, а я її чомусь люблю, скажу вам чесно. І як на мене, то закон про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності – найзрозуміліший закон, який, власне кажучи, мені приходилося виконувати. Тому діяльність – це якраз підготовка, прийняття і реалізація рішень органів місцевого самоврядування, що носять ознаки регуляторних актів. Що це таке? Це, власне, ваші рішення. Рішення ради, рішення виконавчого комітету чи будь-який інший документ. У вас інших немає, який спрямований на правове регулювання господарських відносин, а також адміністративних відносин між органом місцевого самоврядування і суб'єктом господарювання. І ознакою його є те, що він застосовується неодноразово і щодо невизначеного кола осіб, мається на увазі юридичних, фізичних осіб-підприємців, що ви приймаєте будь-яке рішення стосовно одного суб'єкта господарювання, ну, наприклад, рішення про надання дозволу на виготовлення проєктно-кошторисної чи якоїсь там документації з СПД на будівництво і таке інше. Якщо там стоїть СПД Прометей, це вже не є регуляторним актом. І ось я вам просто написала, що які приклади. Рішення про встановлення ставок місцевих податків і зборів обов'язково є, правила, затвердження правил торгівлі на ринках, регламент центру надання адміністративних послуг, якщо ви його утворили, порядок відшкодування банківських відсотків. Перед цим, ви знаєте, був дуже поширений документ у нас, який носив ознаки регуляторного акту. Це порядок пайової участі, да? порядок сплати і розміри таке інше. З минулого року ви знаєте, що внесені зміни до статті 40 закону України про регулювання містобудівної діяльності і, власне кажучи, виключили 40 статтю із цього закону, яка давала повноваження органам місцевого самоврядування встановлювати такі розміри і порядки. І, власне, з прикінцевими положеннями закону були чітко визначені, так сказати, розміри і порядок оплати. Тобто, якщо у вас такі були ваші рішення, ви їх, власне кажучи, маєте визнати такими, що втратили чинність на підставі цього закону України. Навіть в даному випадку можна не проводити регуляторну процедуру. І основою для цього є інформування суб'єктів господарювання про прийнятий на вищому рівні закон, який, власне, такі повноваження з вас знімає. Чому це важливо для суб'єктів малого і середнього підприємництва, щоб ви проводили процедуру, яка, власне, передбачає, ну, і період, власне, протягом якого дається час для того, щоб суб'єкти підприємницької діяльності, да, в принципі, суб'єкти господарювання, мали можливість бачити, що ви збираєтеся робити, як ви це зробили, і вони мають від місяця до 3 місяців, власне, час для того, щоб обговорити чи внести свої пропозиції до змін до таких рішень, які ви приймаєте. Важливо це і для місцевого представників малого середнього підприємництва, бо це дає їм можливість брати участь у підготовці, обговоренні, внесенні пропозиції ще на стадії проєкту. Можливість планувати і коригувати свою діяльність з урахуванням того, що ви запланували регулювати в цьому році, наприклад. І, звичайно, можливість налагодити комунікацію між органом місцевого самоврядування і представниками малого середнього підприємства. Чому? І важливо це і для органу місцевого самоврядування, тому що я перед цим говорила такі фрази, як виважене рішення і з урахуванням балансу інтересів суб'єктів господарювання держави і громадян. От якраз коли ви
дасте можливість представникам бізнесу на стадії проєкту обговорити, внести пропозиції і таке інше, то менше проблем буде із прийняттям, я маю на увазі, з прийняттям ними вже прийнятого цього вашого рішення і з його виконанням. І, власне кажучи, от таке от сукупність всіх регулювань якраз і складає регуляторне середовище. І може бути сприятливим і несприятливим. І задача наша з вами, звичайно, намагатися зробити його якомога сприятливішим. Друзі мої, я вам просто зараз вивела на слайд корисні посилання, які можуть бути. Вірніше, інформація розміщена на цих платформах, може бути корисна для суб'єктів підприємницької діяльності вашої громади. Знову ж таки, як ви їм доведете цю інформацію? Це може бути, я би вам всім просто рекомендувала на своїх офіційних сайтах, а вони, я знаю точно, що є у вас уже у всіх, розміщувати таку інформацію для підприємців, для інвесторів, можна для бізнесу і так сказати, і в залежності від того, яка інформація потрібна вашим підприємцям. Тому що, власне, коли я цікавилася, не скажу, що моніторила, але цікавилася сайтами, мені була цікава інформація по багатьох громадах, я, власне, нічого не змогла знайти. Навіть якщо десь і є прийняті рішення, то вони, їх можна знайти в рішеннях. Десь там, знаючи, що у історії прийняття рішень, чи в архівах, чи ще десь я могла знайти, якщо мені потрібно. Але такої інформації послідовної, яка могла б зацікавити суб'єктів господарювання чи суб'єктів підприємницької діяльності щодо пріоритетів розвитку, щодо підтримки, щодо вільних земельних ділянок, щодо будь-яка, тобто та, яка може бути потрібна суб'єктам підприємницької діяльності, я, власне кажучи, побачила, можливо, у кількох міських радах, де можна нею скористатися, зайшовши на сайт і на головній сторінці, або може через один клік зайти у розділ, який, власне, дає інформацію для суб'єктів підприємницької діяльності. І якщо ми вже, власне, заговорили про, не буду більше про регуляторну політику, скажу лише одне. Ви, мабуть, всі вже в цьому році, а може ще не всі, прийняли ваші рішення про встановлення ставок місцевих податків і зборів. Звичайно, всі проводили регуляторну процедуру, направляли свій пакет документів на отримання пропозицій щодо удосконалення своїх актів від Державної регуляторної служби. Але от якраз з 23 травня набрали чинності зміни до Податкового кодексу України, які, власне, дали можливість встановлювати ставки місцевих податків і зборів не на бюджетний рік, як це було раніше, а без вказівки року, тобто про встановлення місцевих податків і зборів. І якщо ці ставки і пільги будуть діяти до того часу, поки ви внесення змін до цих ставок і, власне кажучи, визнаєте його таким, що втратило чинність, чи розробите нове, чи внесете зміни і таке інше. Тобто кожного року, як це робилося раніше, до 1 липня, зараз до 15 липня, так, ви повинні передати ці рішення до податкових служб, не обов'язково кожного року приймати такі рішення. Що робити, якщо ви вже прийняли на 21 рік? Можна нічого не робити. У 21-му році, коли ви будете на 22-й приймати, ви можете, якщо ви не змінюєте ці ставки, ви можете внести зміни до самої назви, прибрати там на 21-й рік, просто про встановлення, вірніше, прийняти рішення про внесення змін. І в такому випадку, якщо ви не зачіпаєте ні ставку,
не зачіпаєте ні порядок сплати, ні щось інше, а тільки міняєте період, ви виходите з-під регуляторної процедури, просто щоб ви це знали. Можете зробити це і в цьому році, якщо ще хтось не прийняв, власне, в нас трошки ще часу є. Або якщо у вас є бажання ще в цьому році внести зміни, прибрати там 21-й рік, а залишити його таким, що, власне кажучи, безстроковим, ви це можете зробити і в цьому році без проходження регуляторної процедури. Друзі мої, я ще хотіла кілька слів сказати про інфраструктуру підтримки малого і середнього підприємництва. Звичайно, якщо говорити про можливості органу місцевого самоврядування, то напряму брати участь у створенні таких інституцій, власне, повноваження обмежені, правда? Тобто ви ж не можете часто, ну, за хіба що використовувати державно-приватне партнерство, але вони інфраструктури підтримки підприємництва, власне кажучи, не стосується в напрямку діяльності державно-приватного партнерства. Ви можете приймати рішення своїми радами про утворення комунальних підприємств або комунальних установ, інституцій будь-яких, називати її хоч можете будь-як, але які можуть займатися економічним розвитком і, власне кажучи, розвитком малого і середнього підприємництва. Процедура, знаєте, дуже, так сказати, яка стосується і прийняття всіх інших рішень щодо створення утворення комунальних підприємств чи комунальних установ і так далі, тому подібне. Що краще утворювати? Комунальне підприємство чи комунальну установу? Друзі мої, це залежить від того, які функції ви покладаєте на цю інституцію. І її назва, і її організаційно-правова форма, тобто комунальне підприємство чи комунальна установа, ви вибираєте в залежності від тих функцій і повноважень, які ви вважаєте має виконувати ця інституція. Тому, якщо ви хочете, щоб це була комунальна установа, ви садите її на ваш місцевий бюджет, але єдине, що там є свої особливості щодо фінансування, тому що бюджетні установи, власне кажучи, фінансуються за певним принципом. Якщо ви приймете рішення, що це має бути комунальне підприємство, ви маєте розуміти, що навіть саме визначення підприємства говорить про те, що ця інституція має мати прибуток, заробляти кошти, правда? Тому в залежності від того, яку функцію ви покладаєте на цю інституцію, в будь-якому випадку вона має займатися місцевим економічним розвитком, чи то готувати проекти і подавати їх на всі інші інстанції, чи на всі джерела фінансування, в тому числі і міжнародні. Хоча, скажу вам чесно, от донорські організації дуже люблять громадські організації і, власне кажучи, установи, а не дуже люблять органи місцевого самоврядування і підприємства, вважаючи, що якщо основною метою функціонування підприємства є формування прибутку, то, власне кажучи, але є і такі, які незалежно від того, яку організаційно-правову форму має така інституція, аби тільки виконувала і мала у своїх функціях і повноваженнях ті завдання і ті, власне кажучи, функції, які і напрямки, які фінансуються донором, власне кажучи, це може бути. Це може бути і громадська організація, з якою орган місцевого самоврядування може співпрацювати з будь-якими організаціями. Більше того, якщо ви маєте невеликі структури, невеликі за штатною чисельністю у вас підрозділи, які займаються місцевим економічним розвитком, а я чесно вам скажу, що у багатьох об'єднаних територіальних громадах, навіть міських, чомусь і взагалі такого відділу немає. Ну і так от економічний розвиток десь якось так, ну, власне, створюється бізнесом. Да? От перший нас постулат. От. Але, власне, тут має бути величезна роль органу місцевого самоврядування. Тому
Якщо ви маєте або спонукаєте, або зорганізовуєте, або сприяєте створенню на вашій території такої громадської організації, яка може іменуватися інституцією місцевого економічного розвитку, будь-якого агентство, агенція, фонд, будь-який, ви можете з ними співпрацювати. Більше того, якщо у вас є таке право прийняття, якщо ви хочете, щоб ця інституція власне, вам допомагала у розробці стратегії, розробці планувальних документів, підготовці проєктів, які, бо у вас нема таких спеціалістів, і ви вважаєте, що вони вам якось на постійно в загальному штаті не потрібні. Ви можете скористатися послугами такої інституції, навіть якщо вона громадська організація. Звичайно, фінансові питання – це складно, але ви можете прийняти програму підтримки таких громадських організацій і об'єднань, і, власне кажучи, працювати з ними також. В залежності, знову ж таки, від того, наскільки приплітаються ваші бажання і ваші, які хоче виконувати громадська організація, і які хоче вона місцеве самоврядування, щоб вона була. Якщо ми говоримо про фонди підтримки підприємництва, то є така практика створення таких фондів сьогодні. І, власне кажучи, це також може бути у ваших повноваженнях і може бути вашим інструментом підтримки такого підприємництва. Друзі мої, щодо фінансової, ще хотіла сказати, якщо вже заговорила про фонд підтримки підприємництва, то, власне кажучи, він же ж, якщо ми вже говоримо фонд підтримки підприємництва, то ми підрозуміваємо, що це і фінансова підтримка в тому числі. А є питання, а звідки буде брати кошти фонд підтримки підприємництва для того, щоб допомагати малому і середньому бізнесу? Ну, звичайно, що це дуже часто і не дуже часто, а майже завжди це кошти місцевих бюджетів, тому що приймає рішення орган місцевого самоврядування утворювати чи не утворювати фонд, виділяти кошти із місцевого бюджету для фінансової підтримки в будь-якому вигляді. А це можуть бути різні механізми. Механізми часткового відшкодування банківських відсотків при залученні інвестицій, власних інвестицій на розширення, на започаткування бізнесу і таке інше. Це може бути фонд, це може бути механізм мікрокредитування суб'єктів малого підприємництва у певних сферах діяльності і таке інше. Але в усіх випадках рішення приймає орган місцевого самоврядування, затверджуючи, звичайно, такий порядок і рекомендації тільки на конкурсній основі у визначених пріоритетах. А пріоритети у нас де з вами? У програмних документах і в стратегіях і таке інше. Тобто, для того, щоб використати ці фінансові інструменти, то ми маємо бачити, що вони знаходяться в отій скринці інструментів, які ми з вами підготували у вигляді дій, планів і заходів у наших стратегічних чи планувальних документах. Дуже складно налагоджувати співпрацю. Я це розумію, але це необхідна умова, і я би вам просто рекомендувала, окрім інформації, яка цікавить бізнес, окрім фінансової ресурсної підтримки, яку надають органи місцевого самоврядування суб'єктам підприємництва, я би вам просто рекомендувала працювати з бізнесом майже кожного дня. Я розумію, що це складно, але якщо така співпраця налагоджена і міська, сільська, селищна рада знає проблеми бізнесу і допомагає їм їх вирішувати за допомогою всіх інструментів, всього набору інструментів, які у нас є, то і в критичних ситуаціях бізнес також дуже реагує на партнерських відносинах, на потреби органів місцевого самоврядування. І я думаю, що ви в цьому переконалися, тому що ми вже неодноразово сьогодні згадували про питання карантину, які у нас сьогодні є. То якраз і суб'єкти підприємницької діяльності, ви, думаю, що підтвердити це, також брали участь і фінансову, і ресурсну, і будь-яку у вирішенні тих питань, які, власне, лягли на
плечі органів місцевого самоврядування в питаннях медицини, там, ну і так далі, тому подібне. Тому, власне кажучи, я би от дуже вам би рекомендувала, щоб ви працювали з ними кожного дня. Тепер ще одне декілька слів хотіла сказати з приводу інвесторів. Так? Друзі мої, сьогодні інвестор, власне кажучи, не дуже хоче поле, до якого не підведені комунікації. У нього є вибір, і ми з вами бачимо, що ну, не біжать інвестиції в Україну, якщо говорити про іноземні інвестиції. І якось складати таке от, ну, дуже гарне виключення із загальних правил України говорити не приходиться про кожну громаду, тому що все взаємопов'язане у нашій країні. Але якщо ми говоримо про те, що у нас є такі пропозиції інвестиційні для інвестора вітчизняного чи іноземного, то ми маємо чітко розуміти, як це оформити, куди подати, де розмістити і таке інше. Дуже багато громад практикують затвердження чи створення таких, от я назвала це одним словом, чітка і зрозуміла карта, дорожня карта для інвестора. Друзі мої, з чого вона складається? Де вона складається з того, де інвестор про вас дізнається? Де вони шукають інформацію сьогодні? Вони шукають в інтернеті. І якщо, знову ж таки, набираю, я забиваю там, ну, громада, та? Енська громада, забиваю і хочу подивитися, що ж у вас є, що ви пропонуєте інвестору. А знаю, що ви у своїй стратегії записали, що у вас одним із напрямків вашої діяльності є залучення інвестицій на території. Так от у мене інструмент, який ви використовуєте для того. Просто записали у стратегії і все. Бо інформації про вашу громаду немає ніде, в тому числі і на вашому сайті. Бо до тих пір, поки ваша громада не буде впізнаваною, поки не зайшовши на сайт вашої, що найперше, найпростіше, вашої селищної, міської, сільської ради, інвестор не побачить, що ви пропонуєте, що у вас є, що ви йому можете зробити, куди він прийде, кому він зателефонує, де його зустрінуть, з ким він проведе переговори і далі, як його будуть супроводжувати і чи будуть взагалі, що йому допоможуть зробити і так далі. До тих пір ніхто не буде знати, що у вас є такі потреби у залученні інвестицій на територію. Ну, я би кожен з інструментів не хотіла би, ну, власне кажучи, ви їх використовуєте, друзі мої, бо тільки таке от назва, така інструмент, тому ж, Боже, що ж це таке інструмент? Це всі ваші дії, всі ваші заходи, всі ваші, так сказати, ну, навіть кожного дня ваші дії, то якраз і є інструментами, які ви використовуєте для того, щоб підтримувати мале і середнє підприємництво, а значить сприяти і підтримувати місцевий економічний розвиток. Тому що 25-й раз кажу, місцевий економічний розвиток створюється бізнесом. А місцева влада і громадянське суспільство створюють умови для того, щоб цей бізнес процвітав на території громади. Хочу, мабуть, ви всі скористаєтеся ще декілька слів. Хочу сказати про інституції економічного розвитку регіонального рівня. Так? От ви ж маєте таку можливість співпрацювати із ними. Чому? Тому що, ну, не завжди це, я так як інструмент сказала, але я впевнена, що не кожна громада, не кожна сільська і селищна рада буде приймати рішення про створення такої інституції, правда? Бо якщо її утримувати, то вона має давати віддачу. Чи потрібна на одну громаду така інституція? Скоріше всього, що ні. Тому що і кількість проєктів, які, власне, можуть готуватися, і кількість якихось документів планувальних, які можуть готуватися, теж мають бути в такій кількості, яка забезпечувала роботу цієї інституції і давала свої результати. Тому у вас є можливість користуватися інструментами інших, так сказати, рівнів. У нас в кожній області, ну, за виключенням, здається мені, трьох, запрацювали, от, здається мені, 18-го року, запрацювали агенції регіонального розвитку, які заснували обласні ради, обласні державні адміністрації і за участю інших співзасновників,
чиновників у вигляді торгово-промислових палат, у вигляді громадських організацій, які займаються розвитком, наукових установ і так далі. От у вашій Черкаській області мені дуже подобається ваша агенція регіонального розвитку, вона дуже дієва. І мікропроекти, великі проекти, власне, і консультації, і проведення семінарів, якщо це потрібно і для ваших підприємців, і власне, для працівників органів місцевого самоврядування, такі, власне, заходи проводить ваша агенція. І я би вам рекомендувала також з нею мати свої, так сказати, відносини і користуватися їхніми послугами. Ну, і, звичайно, я би, якщо у вас є питання, чи будуть питання, які будуть стосуватися будь-яких питань у сфері місцевого економічного розвитку, я завжди до ваших послуг. Мої координати висвітлені зараз на останньому слайді, і ви їх бачите. Я вам, звичайно ж, дякую за увагу. Не бачу, абсолютно не бачу питань, тобто думаю, що їх немає, чи я їх просто не бачу, не можу сказати. От, може, мені зараз немає? Немає. Немає питань, так? Да? Друзі мої, ну, зрозуміло, я абсолютно, так сказати, розумію, що питань може і не бути, тому що телекомунікації дуже гарний ресурс, але так хочеться подивитися в очі один одного. І сказати: люди, я вас люблю, тому що нас карантин трохи обмежив у спілкуванні, і ми від цього трохи потерпаємо, особливо у нас в столиці. Да? Якщо на місцях, у невеличких містечках це не так вплинуло на спілкування між людьми, то якраз у великому місті це нас трошки карантин був зараз послаблений, але були дуже величезні обмеження. Тому я вам дякую за увагу. Я зараз, мабуть, підведе підсумки виконавчий директор Черкаського регіонального відділення. Але якщо у вас є питання, якщо у вас є пропозиції, якщо у вас є бажання щось отримати, знати і таке інше, ви можете писати, телефонувати. Інформація знаходиться на сайті. Я вам дякую. Я вас бачу і чую.